поклади льоду, а можливо навіть океан під ними. Сенсаційні відкриття можуть зробити учені завдяки 20-річним дослідженням міжнародної станції Касіні. У НАСА показали інтерактивну мапу супутника планети Сатурн. Йдеться про Енцелад. Він є одним із найперспективніших об'єктів сонячної системи для пошуку позаземного життя. Супутник Сатурна досліджують з 1997 року. Серед усіх даних, зібраних міжнародною станцією, докопалися до інформації з інфрачервоного спектрометра. Він показав, на планеті є лід, а під ним, ймовірно, океан. Ну, а є вода, отже, може бути і життя, припускають науковці.